An Falke. Starterlaubnis erteilt. Falke, wir starten. An Mauersegler. Starterlaubnis erteilt. Mauersegler, wir starten. Kellys, Falke, ich starte.
Здається, запрацювала моя Hier ist Falke. трансляція. An Falke. Rollen Sie zum Abstellplatz. Falke. Здається, ні. Zu Befehl. Не гальмує, не гальмує. Нормальово. Все, нормальово. Зараз на Вартандер пойду. Не, Вартандер там почалався, на мої танки почали. Мої танки. Все, пойдем на Вартандер. Дякую. Аник, ну, про конец связи.